Всім привіт! Це проект «Без цензури» для порталу «Цензурнет» і я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поїхали! Це відео стане в нагоді тим, у кого є діти, підлітки, які шукають на свою сраку пригод у тіктоках. Також це відео для тих, хто вважає, що громадянське виховання для дітей воно не потрібне. Мовляв, нехай діточка учить англійський язик і валить з цієї країни. Що то хуйня? Що це хуйня? Ось це обі хуйні такі, що я, блядь, їбав її маму рот. І ось наш ювілей незалежності не минув без таких собі інфузорій туфелюк, які заради хайпу і додаткових лайків у тіктоках знімали специфічний контент. Типу розважальний контент на тему, як вони ненавидять Україну. Боже, яке кончене! Ось така собі Яна Кучерява і їй дуже заважав шаритись хрещатиком парад незалежності. Саме той парад, який сподобався усім. А ось думки Яночки, давайте слухати. Блять, снимайте, вы что, блять, никогда не видели, как люди маршируют, это что, блять, заебали, блять, это столпотворение долбоёба, блять, одни ходят, другие смотрят. І знаєте, мені стало цікаво, а чим же знаменита і чим може пишатися ця дівчина? В принципі, єдині її таланти випуклі. А ось іще пару підлітків із Сум. Дві дівчинки записали таке собі розважальне відео під звуки «Русские лучше українців». Русские лучше українців! Йобаних українців! Твоя мать, шлюха! Твої діти із тобою! Твоя кровь уродська! Росія! Великая страна! Після цього одна заради забави ще й запропонувала спалити прапор України. Дивись, бачиш ось ці прапори українські? Я зараз вийду і їх спалю. Звісно, коли дівчат відшльопали у соцмережах похлеще, ніж їхні мамки Романюками, то вони викотили пост вибачення. Мовляв, взагалі нічого поганого не хотіли, просто знімали розважальний контент. Цікаво, яким тупим створінням треба бути, щоб розважатися отакими відосиками і не ображатися після того, коли тобі закидають, що ви щось зробили не так. Врахуємо, що під прапором, який дуже хотіли, принаймні на відео, спалити ці дві дівчинки-тінейджерки, у нас щодня гинуть наші герої на сході. Від імені президента України, Верховного Головнокомандувача, прийміть цей прапор, знак держави, яку так мужньо захищав ваш син. Дякую, дитино. Надзвичайно дякую. І вам здоров'я. І тож мусимо вкотре констатувати, господи, скільки тупих виплатків розплодилося по Україні. І я вважаю, що вони мають бути покарані, адже ви бачите, це зовсім не маленькі діти. Fuck you, asshole. Утім, як показує практика, все йде від виховання у сім'ї. Я нагадаю одну вже легендарну яжемать із Маріуполя в плюшевому халаті, яка знімала, типу, розважальний контент, коли її малолітній син прийшов із дитсадка і повідомив батькам новину. Виявляється, Росія напала на Україну, і війна в нашій країні триває 8 років. Я з України, Донецька область, Маріуполь. І я ненавижу розмовляти на політичні теми. Но коли мій ребенок старший приходить із садика і говорить о том, що у нас війна з Росією, мне хочется удавить всех воспитателей, которые только об этом и говорят. О какой войне речь? О которой не объявили? О какой войне речь? Если Россия захочет захватить Украину, она это сделает очень быстро. Украинские войска, по сравнению с российскими, это просто соска-пустышка.
і многі об этом знають. А всі ці нові історії, українці вирили море, да? Ми з мужем прийняли рішення, якщо когда-нибудь наші діти вернуться зі школи з двойкою і замечанням від історички, що наш ребенок послав її нахуй, ми навіть ругати не будемо. Мені стидно за Україну. Правда, потім, після суспільного осуду, оцій жінці довелося знову вдягати плюшевий халат і писати вибачення. Я приношу свои извинения за столь свои громкие слова. У меня не было цели кого-то оскорбить или обидеть. Чому ми згадуємо всіх цих осіб? Аж ніяк не заради моралізаторства. А для того, щоб більш розумне і доросле оточення відбирало у цих амеб камери. Саме в той момент, коли їм раптом захочеться висловитись на політичну тематику. Що ти верзеш? Я хочу показати два фото. Це Олександр Аксьонов та В'ячеслав Пітько. І це їх вбили окупанти у дні державних свят. Олександр Аксьонов загинув 23 серпня у День державного прапора України. Чоловік служив у лавах 131-го розвідувального батальйону. Куля російського снайпера поцілила його якраз на позиціях під Мар'їнкою. Де за день до того загинув молодий офіцер Юрій Михайлов. В'ячеслав Пітько загинув на День Незалежності, 24 серпня. Куля окупантів поцілила його під час ворожого обстрілу. Чоловік служив командиром окремого 74-го розвідувального батальйону. Захищати Україну з доброї волі він пішов ще 2014 року. У Кам'янському у нього лишилася дружина і 10-річна донька. Тож ніколи не забуваємо, хто саме розпочав цю війну. І за що гинуть кращі із українців. Саме за наші державні символи на нашій рідній землі. На щастя, наші справжні герої, наші вояки уже показують новий стандарт поведінки в українському суспільстві нового типу. І з перших днів показують своїм маленьким донькам, як воно бути українцями. І головне, коли їхні діти підростають, вони знають, що таке правильний український розважальний контент. Україна! Це був проект «Без цензури» для порталу «Цензорнет» і я, Марина Донелюк-Ярмолева. Не забувайте ставити лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал. Пам'ятайте, у нас нова ціль – 200 000 підписників до кінця цього року. Будьте з нами!